Скажи чесно, як ти? Як і всі, думаю. День нормально. День накриває так, що не хочеться із дому виходити. Через силу почала бігати, тому що я розумію, що мені якось потрібно випускати це. І стає легше. Зосередь увагу на своїх стопах. Відчуй, як вони міцно стоять на поверхні, землі чи підлозі. Якщо це зручно, зніми взуття. Відчуй силу тяжіння. Уяви, що твої ноги – це потужне коріння, яке глибоко проростає у ґрунт. Або що це міцний фундамент надійного будинку, вежі чи фортеці. Сконцентруйся на відчуттях, диханні, думках. Незабаром ти відчуєш полегшення. Додай цю техніку в свою аптечку самодопомоги. Більше тут.